Будемо тренуватись крути. Маленький тебе.
Ти теж будеш вчитися, тільки тому вже, де комора буде. Пацанятся работа. А ты то, что когда еще сделаешь? Угу. У нас бачат на рівні, чому не можна. А там у нього до кого буде? Такого рану буде? І до кого буде рівні працю буде? Так, що це буде? Буде? Щоб видно було, куди покрутити. Ну, баба, піди січати, то теж відра винес. Ти тут руки не впихай, а... Ти що? Хай відра занесе, кажу, руки не впихай, хай ти... Yeah.
двома руками, блядь. Thank you.
Costa. Теперь лавку сюда не спирай. А ты ж мені звариш? Сюди красиві лавочки. Колись. Треба в ближайшем будущем. Лучше, чем было, правда? За мотучком, правда? А то пон... дрова поносить в другую. Полностью? Ну да. Оператор взял в руки телефон, да? Ты меня смущаешь. Я не накрашена.